Ну, окрім ось такої політичної пропагандистської анексії, є ознаки такої повзучої економічної. От насадження рублів, яка в цілому із цим ситуація, і, ну, в принципі, як люди знаходять вихід із ситуації, коли гривню з в банкоматах не можна зняти, зв'язку немає. Ну, і ви знаєте далі, наскільки це складно, так, на місцях. Проблема є, звичайно. Сьогодні приблизно, за нашими оцінками, 20% грошових коштів – це є рублі, але 80% залишається все ще наша гривня. Звичайно, виникають складнощі зробити з безготівкових коштів готівкові. І сьогодні є підприємці, які від 5 до 11% беруть за те, щоб перетворити з безготівкових на готівкові кошти. Але ж сьогодні справжньою проблемою є те, що рашисти ведуть себе просто як шахраї, як бандити, вони викрадають все. І викрадають в тому числі наші товари сільського господарства. Основною загрозою, яку я відчуваю на сьогодні, це те, що поля восени не посіється. Тому що вже почався збір урожаю на наших територіях, але рашисти сьогодні готові в них визначений лише один підприємець, який може, має право придбати зерно, лише один. І цей підприємець сьогодні оцінив тонну зерна в трохи більше, ніж $50. Всі чітко ми розуміємо, що $50 – це не та ціна, яка покриває повністю затрати на вирощення цього зерна. Це вдвічі менше, ніж собівартість цього зерна. Тому, якщо зараз збереться урожай і продасться за $50, а люди будуть продавати, тому що вони вимушені, вони не знають, чого чекати, то восени ніхто не посіє поля. І це буде справжній голод на тимчасово окупованих територіях. Пане Іване, ну якщо так мало грошей пропонують за товар, то які ж ціни у Мелітополі? Скільки коштує хліб, м'ясо, якісь основні продукти харчування? Втричі дорожче, ніж ті ціни, які ми можемо побачити у всіх містах України – Запоріжжі, Дніпрі, Києві та інших містах. Це пов'язано з тим, що основні продукти сьогодні завозяться з тимчасово окупованого Криму. Рашисти на цьому наживаються. Це бізнес сугубо спецслужб, ФСБ, розвідки і так далі. Вони курують цей завоз продуктів, завоз палива на території тимчасово окупованих міст. Тому ціни втричі дорожче. І це дійсно гуманітарна проблема, гуманітарна катастрофа, та, яка є на тимчасово окупованих територіях. Пане Іване, чи всі отримують допомогу від держави, якусь підтримку? Тому що, ну, от я чув, зокрема, коментарі з окупованих територій Запоріжжя, Херсонщини, що багатьох людей вже ресурсів і запасів не залишилося за ці 4 місяці. Звичайно, люди, перш за все, за що живуть, це на збереження. Вони живуть і вони закінчуються. Буквально вчора і на рівні Офісу Президента і на рівні міністерств ми обговорювали питання щодо винайти спосіб, як підтримати фінансово тих людей, які залишились на тимчасово окупованих територіях. Це один з основних запитів, які сьогодні є з тимчасово окупованих територій. У нас виникла ситуація, коли люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій, можуть отримати допомогу, а люди, які залишились на тимчасово окупованій території, але 80% з них є безробітними, вони не отримують ніяку допомогу від держави, але ж ми чітко маємо розуміти, що вони не виїхали, тому що в них або старі родичі, або їм нема куди їхати, в них немає родичів в інших містах України, тому ми маємо знайти спільно, яким чином підтримати цих людей.